Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. США в березні 2022 року виступили проти передачі Польщею радянських літаків Міг-29 Україні. Натомість Китай пообіцяв, що зробить все можливе для знешкодження ядерної загрози Путіна. Про це пише видання The Spectator із посиланням на власні джерела. Спочатку США позитивно відреагували на ідею Польщі передати українській армії свої радянські винищувачі Міг-29, але вже наступного дня, 8 березня, американці виступили проти такої передачі. Причиною цього стали контакти з генералами китайської армії. Вони вважали, що це призведе до ескалації конфлікту, тому закликали Сполучені Штати Америки запобігти цьому. Натомість китайські генерали, які мали хороші приватні контакти з російськими генералами, пообіцяли зробити все можливе, щоб знешкодити ядерну загрозу Путіна. Їхні зусилля були спрямовані на те, щоб переконати російських генералів у разі отримання наказу застосувати ядерну зброю або переконувати політичне керівництво не робити цього. Відповідно до ядерної доктрини Росії або саботувати виконання цього наказу на своєму рівні. Відтоді Китай продовжує непублічні контакти з Заходом, особливо зі США та НАТО, з приводу війни в Україні. Наразі між ними існує взаємна домовленість не загострювати конфлікт. Захід не дає Україні стратегічної зброї, а Китай застосовує всі важелі впливу на Росію, щоб запобігти використанню ядерної зброї. 14 листопада в Індонезії на полях саміту Великої двадцятки, який проходив на Балі, лідер Китаю Сі Цзіньпінь зустрівся із президентом США Джо Байденом. Раніше прем'єр-міністр Китаю Лі Кеціан наголосив на безвідповідальності ядерних погроз. Видання Financial Times писало, що президент Росії Володимир Путін не попереджав китайського лідера Сі Цзіньпіна. За 20 днів до початку повномасштабної війни проти України Сі та Путін офіційно привітали безмежне партнерство між своїми країнами під час зустрічі в Пекіні. Але за словами 4 людей, обізнаних щодо цієї зустрічі, вторгнення Росії в Україну застало Сі зненацька, тому що Путін не попереджав його заздалегідь. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!